Друзья, приветствую вас на канале КРТ, это Киевская Русь в эфире, меня зовут Жан Новосельцев, и сегодня будем говорить о волнующей, несомненно, каждого украинца теме. Сегодня мы говорим о том, почему же у нас такой дорогой газ, почему недра народа по факту народу не принадлежат, и поможет нам в этом разобраться Андрей Карпович. Андрей представляет целую, скажем так, ну, не структуру, но ни одного правозащитника, это целая команда людей, которые постоянно, вот команда буквоедов, которые изучают все документы, которые разбираются в этом всем, мы попросим его озвучить результаты своих поисков. Андрей, приветствую вас. Доброго дня, Жанна, доброго дня, шановні громадяни України. І річ у тому, що ну, це тему вже давно досліджували, але це вже, можна сказати так, піднімаємо це питання, бо скоро будемо все ж таки заходити в суди. Річ у тому, чому наша проблема, чому розпоряджаються нашими надрами всі комунальні, що хочуть з ними роблять, а ми з цього маємо тільки шалені тарифи, які ми взагалі не повинні сплачувати. А ще й нам повинні доплачувати за те, що ми дозволяємо видобувати газ на території України. Так, логіка мені подобається, і понятно, але об'ясніть вже, чому? Логіка, дивіться, 14 грудня 62 року прийнято резолюцію 1803 Генеральної асамблеї ООН на невід'ємний суверенітет над природними ресурсами. Ну, я зараз преамбулу пропустим. Буду мовою оригіналу, бо навіть на офіційному сайті, ну, на російській мові, ну, щоб ніяких слів там не змістів не перекрутити. Пункт 1. Право народов и наций на неотъемлемый суверенитет над их естественными богатствами и ресурсами должно осуществляться в интересах их национального развития и благосостояния населения соответствующих государств. Учитывая резолюцию 1515 от 15 декабря 1960 года, в котором она рекомендовала, чтобы уважалось суверенное право каждого государства распоряжаться своими богатствами и естественными ресурсами. Тобто, у нас в Украине, ну, по сути, есть наше право, право народу, право нації на невід'ємний суверенітет над нашим газом, над залізною рудою, над нафтою. Все, що знаходиться ось в Україні, є. Але тут є велике одне. Але, ну, немає у нас національності. От багато хто людей каже, світ поділяється там на дурних і розумних, національність – це все чепуха, це гніше. Ну, і річ у тому, що давайте я вам нагадаю одне просто таке казнить нельзя помиловать. Де поставив кому, так воно і буде. Поставив казнить нельзя помиловать. Помилують. Поставив по-іншому кому – казнять. Так само і тут. Одна кома, навіть в тому законодавстві, а тим паче їх взаємозв'язок, поставиш не в тому місці, геть міняється смисл. Чому? Уточніть, будь ласка. Смотрите, ви говорите від національності. Ну, я, наприклад, русский національності, ви українець. Как-то нет, есть? Жанна, в даному випадку немає значення національність до того, чи дійсно ви за процвітання України, чи не за процвітання. Немає, тому що я вам скажу так, що, наприклад, серед будь-яка національність є українці, русські, євреї, азербайджанці, грузини, армяни, інші національності, там молдавани, які дійсно переживають, от вони хочуть, щоб в Україні всі жили нормально, жили як люди. Але в кожній національності є свої негодяї, тому всіх не можна порівнювати. Всіх не можна. Всі національності, всі ми рівні, але вона повинна бути юридично, саме юридично. Чому? Тому що нас загнали ось у перові оці всі підтвердження юридично-документальними, зараз я вам поясню. Річ у тому, що от, хочу нагадати громадянам України, подивіться, будь ласка, Конституцію України 96-го року, преамбулу. Прийнята вона була, керуючись актом проголошення незалежності, схваленим на всеукраїнському референдумі 1 грудня 91-го року. В самому акті проголошення незалежності четвертий абзац вказано, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, проголошує, що віднині там діють закони і так далі. Тобто, здійснюючи, ну, можете відкрити навіть тлумачний словничок, здійснюючи, тобто, втілюючи в життя, роблячи реальний зміст всієї декларації про державний суверенітет.
здійснюючих. Осуществляючих. Да. Тобто декларація, якби вона, ну це не постанова, не закон, але це також офіційний документ. Здійснюючи саме цю заяву, було проголошено Конституцію. Так. Вніш акт, керуючись яким, було прийнято. А тепер саме цікаве декларації про державний суверенітет. Відкриваємо зразу частину шосту, економічна самостійність. Народ України має виключне право на володіння, користування, розпорядження національним багатством України. Це пункт 2, розділу 6. Пункт 3. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси, ресурси там шельфу і так далі і тому подібне, є власністю її народу України, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Ну ми ж начебто всі громадяни, так? Так. І саме на забезпечення наших потреб, на забезпечення, і ми є власниками, не просто у нас право власності, власник хтось інший. Ні-ні, тут написано, є власністю і народу, тобто це наша 100% власність. Народ є кінцевим бенефіціарним власником цих ресурсів. Але воно ж все, все ну, взаємозв'язку з іншими положеннями. А хто такий у нас народ України? Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Да, це розділ 2 народовладдя. Так і сказано, громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Я не пам'ятаю, по-моєму, стаття 5 Конституції України 96-го року сказано, Україна є республікою. Чи 3-я, чи 5-та, ну я зараз на пам'яті. Є республікою. Отже, громадяни Республіки Україна є народ, є громадяни всіх національностей. Так. У нас є національність юридично чи підтверджена? Тобто от та ситуація, коли з паспорта пропала графа національність, вона конкретно запрягається з цим. Так, так. Річ у тому, що, ну дивіться, давайте почнемо з того. Ось якось раніше суди було, ну так, тихенько, десь якось задовільняли, щоб внесли національність паспорт. Але от 14-15 рік усіляко суди включаються, щоб внести національність в паспорт. Взагалі Велика Палата пише, що ці справи взагалі не розглядаються судами, не підлягають судовому розгляду. Ну, казалось би, да, багато кажуть, та національність ще пуха. Добре, шановні, давайте зайдемо з іншого боку. А чому ж, якщо це така дрібниця, чому такий величезний супротив іде? Ну якщо це дрібниця, ну яка вам різниця? Це дрібниця, вона не має значення, давайте внесемо паспорт. Ні, і там так сперечається, що такі норми закону застосовують, що вони взагалі тут не повинні фігурувати в ухвалах. Але всіляко відмовляють. Чому? Це така дрібниця? Ну якщо це дрібниця, казали, ну що там та ухвалка? Ну дай ухвалку, внесемо і все. Ні, Жанна, ні. Тому що є певний взаємозв'язок. Є навіть по міжнародних договорах. Отут в резолюції, що я зачитував, чітко вказано. Народ – нація. Що таке? Ну, нація, наприклад, да, там, культурні традиції, там, мова, пісні, там, кухня якась своя, там, у кожної нації. Да? Але, добре, давайте виходить з того, що ось, наприклад, там, я народився в Україні, мої батьки, мій дідусь, бабуся, вони всі корінні українці. Да? Приїжджає сюди людина, наприклад, той самий чорношкірий там, громадянин якоїсь іншої держави, да? Ну там з ЮАР чи ще звідкись. Він також, вони також навіть краще українською мовою спілкуються, ніж українці. Вони також їдять сало, вони п'ють самогон, вони їдять борщ, ходять в вишиванках, співають українські пісні, і українською мовою вони володіють краще, ніж деякі самі українці. Деякі українці. Тобто це також українець чи як? Ну от формально ну, у нас не повинно бути, да, наче то, що дискримінація. Ні, ні, це не дискримінація. Це не дискримінація, навпаки, дискримінація, то, що нам не дозволяє свою національність визначити. А без національності немає власника. Немає власника. Ми тут ходимо перебувати, що народ України состоїть з різних національностей. По-перше, от я ж кажу ще раз, в декларації було проголошено, що громадяни всіх національностей, громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Тобто здійснюючи, втілюючи в життя, роблячи реальною, ось саме ці пункти було проголошено акт. Схвалено на референдумі. Отже, найвищою формою волевиявлення
яку не може скасувати жоден закон, взагалі, крім іншого референдуму, який може скасувати результат. Нами ж, ну, нашими батьками, там, моїми батьками, я ще малий тоді, вашими батьками, ними було своїм волевиявленням схвалено, що громадяни України, республіки, є народ всіх національностей. Ну, от народ є громадяни всіх національностей. Тобто, громадянин, незалежно, яка він національність, але вона повинна бути юридично. Вона повинна бути юридично. Тоді ви є повноправним громадянином України. Тоді повноправне. І річ у тому, що навіть по всіх міжнародних договорах іде право народів, право націй, право націй, право націй, право націй. Що таке нація? Основна складова, крім культурних традицій, це є також юридично, письмово. Чим ви можете підтвердити свою націю? Належністю до певної національності. Немає національності, ви не власник. Чому? Давайте подивимося з іншого боку. Конституція України що сказано? А власність надра не може використовуватись на шкоду людині та громадянину. У нас виникає просто питання. Ті тарифи, що зараз накручують, вони не використовуються нам на шкоду. Вони використовуються на шкоду. Уже перша шкода. Друге. От ми громадянин певної національності, наприклад, українець, він є кінцевим бенефіціарним власником цього газу. Уже він не може використовуватись на його шкоду. Це по-перше. По-друге, він повинен цей самий газ видобуватись на задоволення його потреб. На задоволення його потреб. А не просто, що продаватись і нам повинні накручувати ці тарифи. Вибачте, але маючи національність, я можу заявити себе як власником і ще й заявити, шановні, ви взагалі думаєте за те, що ви мою власність видобуваєте, ви мені думаєте платити відсоток. В деяких європейських країнах, 3 чи 4 країни європейські, вони своїм громадянам платять за надра, за видобуток. Але там є національність, і вони платять своїм корінним громадянам, а не тим, хто вже пізніше переїхав. Вони платять за нами, і в них є національність. А в нас обрали, то де в нас власник? До речі, є декілька навіть рішень судів, ну там за 5 чи за 6 років, ну, вони є у публікації, викладав у сторінці в Фейсбук. І там прямо суди казали, що у нас єдине джерело влади – це органи державної влади. А чому так? Тому що також єдиним джерелом влади є народ України. Народ України – громадяни всіх національностей. От ми впираємося, як не крути, ми впираємося в національність. Немає національності, ми не можемо себе заявити. От просто уявіть, що зараз тут сидить суддя законник. Все, суддя Буквоєд, який не бере хабарів взагалі, чисто по закону. Ви приходите, сидить коло мене темношкіра людина, там сидить ще хтось там з іншої республіки. Да? От ми всі населення України. Населення, да? Ми всі достаємо паспорти, от я кажу, ні, шановний, ви там приїхали пізніше, тут я народився, мої батьки народились, от я є власником, це мій газ, я хочу з нього частку, а ви повинні мені ще за те, що ви добуваєте, платити. Він скаже, ні, я хоч я вишиванки, я хоч там з Африки, але я також власник. Суддя, чим ви можете, він просто взаємозв'язок отак дістане, мені скаже, чим ви можете підтвердити, що ви власник? А я ж, я українець, ні, я розумію, що ви п'єте горілку, там сало їсте, вишиванки б'єте. Папірин дайте. У мене нема папірин. Такі ви власне. Правильно я понял, що, значить, по формулировці, народ, граждане України, це народ, а народ, це різні... Народ – це громадяни всіх національностей. Так, якщо у тебе немає національності, приймальне... написано на бумагі, то ти перед... Де юре, немає, є, да, ви, якби, от дивіться, по всіх, наприклад, законах, по більшості нормативно-правових актів, у нас визначають населення України. Населення, що таке населення? Населення – це ті, хто живуть спокон віків. Населення – це ті, хто приїхали пізніше там. Це особи, які там мігранти, наприклад, в Україну, особи, які знаходяться під захистом, там, може, політичні біженці. Тобто це всі населення. Це сюди приїхав, на місяць пожив, поїхав. Це також населення. Населення – це взагалі всі, хто є на цій території. А є громадянин, який повинен бути певною національністю. Щоб його саме... Про громадянство – це одне. Але громадянином повноправним може бути людина певної національності. І як не крути, куди не кинься, там навіть ще договори, ну витягуємо договори. До речі, шановні громадяни, якщо ви думаєте, ви вперлись тільки в Конституцію і в сучасне законодавство, ні, там ще варто дивитися, що ми до сих пір живемо по договорах 1814 року.
1890-х років, 1907-х років, всі вони були ще ратифіковані Російською імперією і чинні на території України до сих пір. І це тільки ті, що є в вільному доступі, їх, щоб вам не збрехати, десь 1300 з чим-то штук. А що ми ці договори? Там дуже різні договори, дуже різні. І щодо війни, там від переходу національності і території, там дуже різні. Але дуже багато з них доводиться витягувати самим, саме виходячи зі змісту тих, вони у вільному доступі, не всі вони є. Але уявіть, що ми зараз спевнились просто в Конституцію, але є закони, є міжнародні договори, є такі документи, які були ратифіковані ще возна, коли ми по ним живемо. І вони мають більшу юридичну силу, ніж будь-який внутрішній акт законодавства. І ще раз, значить, коли у нас забрали графу національність, по суті, ми перестали бути вот этим народом, перестали бути гражданином. І чому? Вони почали переводити плавно фізична особа. Ну, добре, там учасник цивільних відносин, там так далі, тому подібне. Але чому це почалося? 90, як би казалось, національність – це така дрібниця. Чому тоді у ратифікованій в 97-му році Європейській конвенції з питань громадянства, там вже вказано не громадянин, а фізична особа, а фізична особа – це особа без громадянства, а це тривоному там. Іноземець і, мов, у документи, які посвідчують особу, не треба вносити національність. Це як? Це не дискримінація? А чому це все робиться? При тому слід зазначити, що по міжнародному приватному праву є національність корпорації. Тобто це як? Звичайний громадянин України, його прибирають йому національність, його прибирають від визначення власника кінцевого бенефіціарного, а компанії, які заходять, видобувають газ, у них є національність. Дискримінація за національними ознаками? Чи як? Вони ж робили це з благою цілею, щоб не було якоїсь дискримінації. А яка може бути дискримінація? А зараз це не дискримінація, нас позбавили прав власника, не то, що право власності. От ми кажемо, право власності в Конституції, право власності. Добре, не питання. У кого є право власності? У власника? А чим, на підставі керуючись, чим було прийнято Конституцію? Актом проголошення, референдум. А на здійснення чого було проголошено акт? На здійснення декларації про державний суверенітет. Послідовність, взаємозв'язок. Заходом декларації громадяни всіх національностей. Оце здійснення ми затвердили через акт проголошення на референдумі. Де національність нема? Нема. Чому ті самі надра використовуються на шкоду нам? Це на шкоду, я вважаю, тому що пенсіонери, які отримують 3000 гривень і приходять шалені платіжки, це на шкоду людині використовується. На шкоду громадянин. За свій же газ. Да, за свій же газ. За те, що це, ну як би воно належить цим, але так, ну вже територіально розпорядилися, на тій частинці, ти належить, ти належить, ти належить. Так національність – це не важливо? Це важливо. Чому? Чому такі? І при тому, ну, от, я ж постійно в цих судових рішеннях досліджую. Чому такий шалений супротив просто в національності? Яка вам різниця? Я, наприклад, не збираюсь, мене було це, я не збираюсь приніжувати інші національності, всі однакові. Поволі вже так повернути національність. Ну, річ у тому, що дивіться, останнє рішення, яке було повернено до національності, є такий пан Омельченко, 16-й рік, Солом'янський суд. Загальний суд міст. Зараз суди вручаються страшне, особливо після цієї недореформи, недосудівці, Верховний недосуд, їх так і називають, недосуд. І вони всіляко вручаються, і декілька постановили капалата, ну це взагалі ці справи не підлягають судовому розгляду. Ето як? Це я. Будь-які справи підлягають. Чому йде такий супротив? Просто внесіть національність. Я тому, що як тільки з'явиться там національність, з'явиться в паспорті. З'явиться в паспорті. І зразу ж достанеться паспорт. Паспорт. Що тут написано? Національність. Я зразу буду заходити в конвенцію про заборону дискримінації. Зразу ж. Відіж там про заборону катування і так далі, там корінні народи, права. Зразу дискримінація. У мене є національність. Ви використовуєте мої надра на шкоду мені. У мене є національність, ви дискримінація, ви даєте перевагу іншим особам, які добувають мій газ, які ще повинні мені з цього платити процент, з того, що вони добувають. Треба нашим зрителям уточнити, що річ не йде про конкретно українську національність. Ні, нема різниці. Русський, українець, єврей, головне, щоб для вас записано в паспорті. Так, юридично, щоб це було зазначено. І тоді ти становишся частиною народу, а народу є право на нього. Але, Жанна, знову ж таки, все воно пов'язане з дрібницею.
так? Національність в паспорті. Але, шановні громадяни, ніхто із вас не звернув увагу, що у вас навіть в паспортах книжечка, як і у вас, так же, пропрофоровано останню сторінку. Ну, дірочки пробують. А ніхто ж не вчитувався в кожну букву, що перфорується тільки сторінки, а не обкладинка. Обкладинка не перфорується. І паспорт повинен бути 32 сторінки, а не 16. Це як? Тобто у нас не до паспорта. У нас не до паспорта, не до національності. Хто ми взагалі такі? Нас переводять на ці ID-картки, вони на основі повітряного права, міжнародного повітряного права. Ну от як? Нас просто підвішують в повітря. Прибирають нас взагалі з власників газу. З власників газу, з власників надр виводять в ринок споживачів нас, власників цих надр, виводять ринок споживачів і долять нас. Просто, ну, я кажу прямо так, як воно є, нас долять. Як хочуть, так і долять. Ось вам просте, у любих міжнародних договорах пройдіть, не право населення то саме, не право населення якоїсь країни, ні-ні, право є тільки в народів і націй. Право є тільки в народів і націй. Не право населення на тій території, тільки народу і нації. Що таке народ? Це не населення. Населення це взагалі, це приїхав, це народи з певної там етнічної і так далі, і воно пішло. Певне етнічне походження. Що таке етнічне походження? Етнічне походження юридично це в першу чергу, це ваша національність. Як тільки з'являється національність, чому ну, зараз ми дійдемо до цього? Як тільки з'являється національність, з'являється національність паспорт, судоцтво про народження до 16 років являється документом, підтверджуючим особу. 16-й паспорт. Тільки з'являється національність, зразу дуже ну, підніметься така хвиля, що, шановні, а де моя частка? Де моя частка газу? Де мій процент з того, що ви видобуваєте? Де він? Де? До речі, хочу вам сказати, знову ж таки, ми ж і затвердили на референдумі, акт проголошення на здійснення декларації, що земля і надра є власністю матеріальною основою з метою забезпечення матеріальних потреб громадян. Громадянин є певної національності і пішли в перехідну конституцію. Скажіть, будь ласка, у нас зараз газ, нафта, залізна руда, інші корисні копалини, вони використовуються для наших матеріальних, для забезпечення наших матеріальних потреб. Скоріше для олігархів? Ну ні, вони забезпечують потреби, тільки наші потреби в газі, а тільки за ту потребу газу вони на шкоду нам використовуються через ці тарифи. Да, то ми пользуємося, але по цінам. Так, просто звичайна національність. Звичайна, і ж зворотні мені вже ніхто не доведе. Це вже повністю витягнуто по всіх документах. Чому право на самовизначення, на суверенітет є виключно в народів і в націй, а не в населення? Чому це не вказано в міжнародних договорах, що право є в населення? Чому? Ніхто про це не задумувався. Чому надра використовується нам на шкоду по тій же самій Конституції? А в Конституції сказано, що надра власність не може використовуватись на шкоду народу або громадянину. А хто такий громадянин певної національності? Нема національності, вибачте, у нас нема національності, у нас нема громадян, Верховна Рада. Ну що, ну нема, ну ми розпоряджаємося як хочемо. Хочемо піднімаємо тарифи, приймаємо закони. Наслідки ось цього всього прийняття, ну це зараз витягає. Ну пробуємо встановити, на якому етапі, ну от це ж произошло, що відмінили національність. І... Це почалося з 90-го року, коли було Кравчук. Але там ще до Кравчука, з 90-го року, коли було, я назву не пам'ятаю, було ратифіковано статут Римського інституту уніфікації приватного права. Все, з того моменту, потім було прийнято закон про розмежування повноважень між СРСР і союзними республіками, потім про Росія проголошує декларацію про державний суверенітет, потім Україна по змісту по самих деклараціях пройдіть. І після цього через декларації проголосили акт, затвердили його до 97-го року. І ще якось так більш-менш було, але якось тоді можна в лаці подивилися, що якось народ на це не реагує. Народ зараз там думає, де б його гроші заробити, боїться за щось можна. А треба ратифікувати Європейську конвенцію з питань громадянства.
І саме з 97-го року почалось масове введення, як фізична особа, фізична особа, фізична особа, і почали прибирати національність. Тобто це подарунок від наших братів європейців? Так, от від наших, так, це ще не один подарунок від наших братів європейців. Це ще ж не один подарунок. Які ще є? Ну, дивіться, є такий чудовий подарунок від братів європейців, братів в лапках. Річ у тому, що в 2017 році було ратифіковано угоду про асоціацію з ЄС. Я вам кажу прямо відверто, дочитавши до 94 статті, розібравши на молекули, я кажу прямо чесно, що негайно необхідно поновити статтю Кримінального кодексу «Смертна кара», і Порошенко повинен бути засуджений і оточений за цією статтею. А чому? Я це кажу прямо, і хай навіть Петро Олексійович Порошенко це дивиться. Чому? Тому що напередодні перед цим було прийнято такий є собі закон про ринок газу. Воно прямо все між собою пов'язано. І по цьому закону про ринок газу, шановні громадяни, якщо ви його дуже добре почитаєте, цей закон було прийнято саме на виконання зобов'язань про угоду асоціації між Україною і ЄС. Цим законом повністю регулюється транспортування газу, видобуток, ліцензії і все інше. І от по цьому закону, ну тут у мене повиділено зелено, ну громадяни можуть самі його знайти. Річ у тому, що я вам скажу так, всі повністю, всі без виключення тарифи на транспортування газу, ціна на газ, видобуток, ліцензування, все здійснюється виключно після погодження із європейським, зараз я вам правильно скажу назву, з європейським енергетичним співтовариством. Тобто, з 2015 року всі без виключення тарифи, всі без виключення на транспортування газу, на споживання газу, ліцензії на видобуток газу, всі без виключення дані про кількість газу видобутого, про ті, скільки газу залишилось, про якість газу, все це без виключення повністю розпорядником цієї всі інформації і керує цим всім. Є європейське співенергетичне товариство. Без погодження з ним не можуть не знизити тариф. Без погодження. От якщо Європа скаже, що можна, можна знизити. Без погодження. Це в законі прописано. Транспортування газу з погодженням європейським співтовариством. Оцим економічним. Видобуток, видача ліцензії, господи. Все тільки з ними погодження. Так мені що-то не зрозуміло, на що, вибачте, хальоні морди з Європи будуть тут в інтересах своїх країн, будуть нам накручувати тарифи? Накручували. Так більше того, вони за рахунок цього живуть. А ми все думаємо, Європа нам поможе. Як нам Європа допомогла? Не питання, Жан. Давайте просто проаналізуємо. Спочатку, ну воно ж все взаємопов'язано. Цей безвіз, хоча люди не знають, що таке справжній безвіз. Все, народ повалив Польщу. Приїхали, 8-годинний робочий день, заробляли добре, 10 годин платять менше, пашуть, 12 годин, ще менше, пашуть, 14 годин, два рази менша зарплата, пашуть, готові раби, все обкатані. Європа відкриває, Голландія, ще деякі країни, відкривають ринок рабів, ну вибачте, шановні українці, але нас, ми самі себе так всі поставили, відкривають ринок рабів, ну для роботи, українці заїжджають туди. Це ж зразу треба платити їм зарплати. Але при цьому 4 чи 5 європейських країн вводять для своїх громадян 6-годинний робочий день. Ну, це що зараз за коронабесі, у них трошечки це притормозилося. Але це було офіційно. Німеччина і ще там 4 країни. 4-денний робочий тиждень, 6-годинний робочий день. І збереженням тих самих зарплат. Откуда деньги? Звідки гроші? І ще ж треба платити. Ну, прибивши. Хоч щось треба платити, щоб їм щось їсти було за що, бо раб же ж кусок хліба купив. Звідки? А в цей час, це зараз тільки попередня інформація, але з 15-го року, ну, навіть з 14-го, з другої половини, у нас почали як гриби виростати, крім цих, іще куча там газовидобувних компаній. Притом, як приклад, Герцогство Люксембург нам постачає газ. Вибачте, в Герцогстві Люксембург навіть таргани живуть за рахунок експорту. У них взагалі нічого немає. Це, ну,
як взяти на території України, це не дачний, ну, дачна там діляночка, не більше. В них взагалі нічого, вони всі живуть за рахунок експорту там банків. Але вони нам постачають газ. Італія забезпечує власні потреби 15%, інша купляє, вони нам постачають газ. Німеччина те саме, французи те саме, чехи те саме, угорщина те саме. Але вони нам якимось чином постачають газ. А яким же чином? А яким чином? А вони почали лупити компанії. У нас десь? У нас тут. Ось тільки, деякі, ну це з 2007 року, тут було декілька компаній, там зараз буде більше витягу інформації. Ось, наприклад, ну, з 2000 року бере. Товариство Тисагаз. Місце, країна резидентства Кіпр, місце заходження Кіпр. Кіпр – це офшорна зона, контролюється британцями. Це не секрет нікому. Близько 20 британських сімей контролюють цю офшорну зону. Далі. ТОВ «Кубгаз». Країна резидентства Кіпр, місце знаходження Кіпр. Товариство «Парі». Країна резидентства Кіпр, місце знаходження Кіпр. Арабський енергетичний альянс. Те саме Кіпр. І ще й власники. Іспанія, Альфонсо Мануель Лопес. Іспанія. Саудівська Аравія, їм своєї нафти мало, вони ще до нас сюди носу всунули. Саудівська Аравія, але знаходяться на Кіпрі. Товариство «Східний геологічний союз», те саме Кіпр. Товариство «Українська бурова компанія», Кіпр. Геоальянс «Ясенівське», Кіпр. Перша українська газонафтова компанія, Кіпр. ТОВ «Надрогазвидобування», Кіпр. От тут це вже в 15-му році зареєструвалося. Дивіться, у нас в Конституції написано, що недра принадлежать народу. По факту, добре, що вони добувають. Ні, я не спорю, що народ, Жанна, але ну, давай не можемо сказати, що ми народ, виходить. Да, а добре, доведіть юридично, що ми народ. Населення так. Зверніть увагу, навіть в тих постановах Кабміна по карантину заборонено населення. Закон про захист інфекційних, захист про інфекційних хвороб. Населення. Не громадян, не людини, не громадянина. Населення. Тобто всі, там не роблять вже все, ми для них населення. Ми не громадяни, ми не людина, ми не громадяни, ми населення. Все, ну, може бути, мігранти, може бути. Логіка такова, що, ну ладно, запустили каких-то иностранцев, вони піднімають газ, на этом как бы зарабатывают, а тут воно все розподіляється, і деньги йдуть в бюджет. І це невозможно. Ну, річ у тому, Жанна, по-перше, дивіться, такого у нас гроші в бюджет йдуть, вони уходять в сторону. Річ у тому, що по цьому ж закону в 2015 році було прийнято про ринок природного газу, це було тільки за газ, за тепло там також є банки, але то вже інше. Про ринок природного газу, відповідно до частини 6, по-моєму, статті 11 цього закону, здійснюється зарахування коштів виключно на рахунки зі спеціальним режимом використання, перелік яких затверджує Кабмін. Ця частина 6 втратила чинність, але постанова видана, виходячи з інших положень цього закону, Кабміна, постанова 792 від 30 вересня 2015 року, ось її сьогодні роздруковував, документ чинний. Так. Вичерпний перелік банків, на які повинні зараховуватись гроші за спожитий газ. Товариство Державний ощадний банк, ПАТ Укргазбанк, ПАТ Державний експортно-імпортний банк. Так. Все, три банки. Але вони туди не зараховують. Не зараховують. Вони навіть відкривають рахунки офіційно, дивіться. По закону, коли вони отримують ліцензію, ці компанії, які вже постачають там газ, частина із них також, вони зареєстровані на Кіпрі, наприклад, ТОВ «Євро-Реконструкція», Кіпр, «Лікохолдинг», є такий там цілий житловий комплекс, і у них, я не пам'ятаю, як називається, вони газова ця компанія, що постачає тепло, вони прямо пов'язані між газовою добувною компанією. Вони також повинні, ну туди кіпрська компанія, вони також всі повинні відкривати рахунки зі спеціальним режимом використання державних банків. Вони відкрили собі рахуночки, да? Оце НКРЕКП проконтролював. Але в той же час, дивлячись навіть по судових рішеннях, або по платіжках, які вони дають громадянам, гроші зараховуються Альфа-банк. Банк російський, громадянин Ізраїля, хазяїн Фрідман, живе в Лондоні. Куди гроші течуть? Тобто вони номінальний счет відкрили? Номінально рахунок відкрили, але фактично вони стягують гроші геть на інші рахунки. У нас виявляється потім дірка в бюджеті, грошей вже нема, де ж гроші діваються. Що? Беремо кредит МВФ. МВФ нам дає, наприклад, 10 мільярдів доларів кредиту,
Але отримуємо їх віртуально, нереально. Тому що перераховується там в СПЗ, спеціальна позика зовнішня, а це галочка на рахунку робиться. Просто, що вам начебто гроші зайшли. Тобто, нам начебто виділили, віртуально ми отримали, а реально у нас нічого нема. А потім за цей кредит ми будемо віддавати оцю ізометру, де якраз газові родовища розташовані, газонафтові родовища. Віддавати, то чи треба чи за віртуально, то віддавати будуть реально. От ми прямий з воєнного зв'язок. А чому все так робиться? А власника то нема. Де власник? Де власник? Тобто зараз першочергове, першочергове це відновлювати свою національність. Я кажу ще раз, шановні громадяни, немає різниці. Українець ви, русський, єврей, азербайджанець, грузин, армянін, молдаван, там, естонець, немає значення. Ви повинні бути громадянин України певної національності. Певної національності. Так, да, від того заходимо, да. Зараз ми будемо продавлювати, от піднімаємо питання, то, що воно взаємопов'язане. Спочатку я хочу отримати, ні, шановні, ви дайте мені паспорт, як положено, не пробитий. Тому що ні в Радянському Союзі, ніде інше не була б ніколи проперфорована задня обкладинка. Ніколи, ніде. Ну все ж є навіть в інтернеті. В самих документах вказано, що перформуються виключно внутрішні сторінки. Тобто, в першу чергу, зараз добиваємо, щоб видали, як положено паспорт. До речі, в деяких високопосадовців ще в 15-16 році мелькав паспорт і бачив задню обкладинку. Ну, тоді якось не звертав увагу, а зараз то воно згадується. Вона там не перфорована, а нам вже пошкоджено, негодний дають. В першу чергу, паспорт вибити нормально, це все підніметься. Потім відразу вбивати національність. І після того, як національність, шановні, тепер достаємо, яка декларація не є законом, не є постановою, немає юридичної сили. Не питання, це звичайна заява, але декларація – це офіційна заява, офіційний акт Верховної Ради РСР. Ну, ще по тим регламентам. І здійснюючи декларацію, було проголошено акт незалежності, який затверджено було виявлено. І тут уже навіть Конституцію в сторону прибрати, сказати, шановні, вибачте, 91-й рік волевиявлення. Ви його визнаєте, визнаєте. От ви вже ви визнаєте навіть судді, що здійснюючи те, що громадянин певної національності є власником. І тоді вже ставимо таким чином суди на розтяжку. От ми вперлись виключно туди в національність. І як не крути, там документів досліджено безліч. Але чому? Просто задаємо собі питання. Задаємо собі питання. Чому в деяких європейських країнах, там королівствах і так далі, чому там герцог так, 4-денний робочий тиждень, 6-годинний робочий день? За що каже? Саме з того моменту почалися, коли відкривають ринок для українців і починають тикати в Україні газові компанії свої по видобутку газу. За чий рахунок вони живуть? А чому це стало можливо? А де власник? А власник вийшов, кричить, я власність, я народ, люди, не питання, народ, да, але те, що думаємо одне, ну, вже так довелося в світі, що нас задавили цими паперами, нам нав'язали це міжнародне право, нам тепер по ньому і вийти. По-іншому ми не вийдемо. Не вийдемо, по внутрішніх актах ми не вийдемо. І як не крути, все опирається в національність, все повністю, юридичне підтвердження, національність, факт, незалежно яка. Да, если кто-то задает много вопросов, то агент Кремля лучше не говорить. Ні, ну тут з приводу агента Кремля, от, у мене таке звернення, знаєте, до Івана Геннадійовича Баканова. Івана Геннадійовича, от ви там розказуєте, що якщо люди починають відстоювати своє право на зниження тарифів, зараз обираємо власника, на зниження тарифів, ви їх називаєте агентом Кремля. Добре, а хто ви тоді? Хто ви? От хто Іван Геннадійович Баканов? Іван Геннадійович Баканов, я вам от річ у тому, що по 214 статті Кримінально-процесуального кодексу з будь-якого джерела, коли дізнаються, повинні розпочати досудове слідство. От я зараз хочу, Іван Геннадійович, ну я чув, що людина закону, хоче, щоб в рамках закону, от я повідомляю, що Іваном Геннадійовичем Бакановим, а також Володимиром Олександровичем Зеленським і депутатською фракцією політична партія «Слуга народу» було вчинено кримінальне правопорушення за статтею 109 «Захоплення влади». Тому що партія «Слуга народу», до речі, одночасно був головою Баканов сам же, вона не мала права взагалі на діяльність, бо відсутні були організації, вона не мала права приймати участь у виборах, отже вони захопили владу. Друзі, я сразу говорю, що ролик об этом у нас є в повному об'ємі,
Андрей Петрович об этом рассказывал, поэтому можете найти на канале КРТ, посмотреть полностью раскладку. Действительно, там чехарда с этим оформлением партии была. Ну да, я ще 680-му рівню штаб получив за те, що за допомогою Конституції оскаржував рішення. Ну да. Це дуже цікаво. Але, перше, це кримінальне правопорушення. Іван Геннадійович, внесіть, будь ласка. Друге, щодо тих, хто кричить агент Кремля, питання, пане Баканов, а на кого ви працюєте? Ви в інтересах чию? Ви кому давали взагалі присягу? Присягу українському народу чи народу України кому? Не питання, якби, у кого є ще військовий квиток? Навіть піднімемо питання, повитягуємо з реєстрів, у кого яка нація. Ви кому давали присягу, пане Баканов? Ви в чиїх інтересах звинувачуєте людей? До речі, серед цих людей дуже багато тих, хто поприходили з контузіями зі сходу, скалічені. Тобто він їх називає агентами Кремля за те, що люди прийшли сюди з війни, скаліченою психікою, інвалідами позалишались. Їм накручують тарифи їхнім сіням, навіть не зважаючи на те, що в них є ОБД, в них є батьки ще, на яких ця дія не розповсюджується. І з їх батьків деруть шалені гроші. То хто агент Кремля? Хто агент Кремля? Ті люди? А на кого тоді працює пан Бакан? На кого? А може вони навпаки підвищують тарифи? А потім для того, щоб звинуватити людей. Так нехай Іван Геннадійович, якщо він каже агент Кремля, не питання, Іван Геннадійович, якщо ви дійсно законник, то давайте в рамках закону. Відкрите кримінальне провадження на вашого друга Володимира Олександровича Зеленського. По 109 статті. Ми ж розуміємо, що це нереально. Ні, так я ж от. Зараз, через 24 години, я хочу побачити, що мене викликають в якості потерпілого. Чому в якості потерпілого зразу? Пояснюю. Основні наші права і свободи закріплено в Конституції України. Прийнята, не приведена в дію, зараз опускає момент чинний, все. По декларації жертв зловживання, декларації при здійсненні правосуддя для жертв зловживання владою, жертвою є будь-яка особа, відносно якої порушено основні права. Не просто моральні, емоціональні, що основні права в Конституції порушено. Пройшло захоплення влади, уже є жертва. Кожен з громадян України є жертва. Але, шановний Іване Геннадійовичу, ще є жертва. От він каже, що агенти Кремля. Пане Баканов, у мене питання. А як тоді назвати працівників вашої Служби безпеки України і, до речі, працівників Національного антикорупційного бюро України, які просто зливали кримінальні справи, коли їм подавав докази навіть з рахунками, куди виводяться гроші? Подавав до СБУ неодноразово, конкретно вказував, на які рахунки виводяться гроші, які компанії, повністю все, саме от по рахунках, по теплу. СБУ мовчав. З НАБУ дзвонять з Харкова, перепрошую, 2019 рік, восени, та ще з Києва дзвонили. Андрій Петрович, ваша інформація підтвердилась, Криворіжте попостач, Криворіг. Переводять дійсно гроші на ліві рахунки, не за спеціальним режимом використання. З Києва з НАБУ дзвонили. Андрій Петрович, що, вручає підозри? Кому вони її вручають? Ну, два роки пройшло. А де? Гучні скандали, гучні процеси судові, щось там за виведення грошей предстали перед судом. Де? Чесно, Андрій Петрович, ми взяли чемодан, спасибо. Ні, так, от шановні працівники НАБУ та СБУ, якщо ви взяли чемодан, так в СБУ ці заяви, вони зараз можуть їх підняти, їх там пачка лежить. І все показано, який банк просто підкладається квитанція офіційна, куди гроші зараховують за цей же газ. І все, і мовчу. Так, шановні працівники СБУ НАБУ, я ж кушав, вам раніше подавали заяви, кормушка припинена. Ну ви як хтось маєте совість, якщо дзвоните, ви вже не кажіть, що підозру вручаєте, бо моя інформація підтвердилась. Хай зразу кажуть, що Андрій Петрович, ми чемодан взяли, ваші 10%, куди вам перевезти? Так я хоч заробляти буду. Хоч заробляти буду. А так ніяких і жаль. Ми будемо дивитися реально на речі. А так вони не розслідують, вони спускають, вибачте, прилітає потім мені з усіх сторон, а вони просто збагачуються на чиїсь голові. Пане Баканов, не хочете підняти всі мої заяви? Всі мої заяви. І перед тим, як звинувачувати людей в тому, що вони агенти Кремля, бо за свої
тарифи переживати, що накручує ваш друг Володимир Олександрович Зеленський. Ну це навіть, я скажу чесно, Зеленський нічого по тарифам зробити не зможе, тому що до 2003 року тільки переглянувши угоду про асоціацію, переглянувши угоду про асоціацію з ЄС, ми можемо відмовитись від цих, тоді тільки поміняти ринок, ну, закон про ринок газу і так далі і тому подібне. Слушайте, ну це ж парадокс. Нас ще 3 роки нас будуть дати. Нам вже преподнесли це як таку победу. Ми вигнали як би одну власть для того, щоб отримати ту асоціацію. А вони ніхто просто не дивиться, що вони один одному стелили дорогу. Вони взаємопов'язані. Всі взаємопов'язані. Вибачте, Петро Олексійович Порошенко ким був при Вікторі Федоровичу Януковичу? Він же ж так казав міністр. Да. Міністерську посаду. І при Ющенку, ким був Порошенко. Тобто це такий некий цирк Шапіто. Нам показують одне, що всі вони гризуться. Да. Це називається як собаки, вибачте. Вони на сцені гризуться. Вони показують, що гризуться. А за сценою вони друг друга обнюхують, облизують, як собаки. Це взагалі звісний факт, що навіть на ефірах, на яких гарячі спори, вот прямо там все, плюс-минус сходятся в схватке, да, баталия. Ага. Потом заканчивается эфир, они выходят, идут вместе в один кабак. Не-не, то, что в кабак одне, а когда начинаешь дивиться по их оточению, ну, где-то там спільне підприємство, спільне то, це як? Люди, ну, нас просто дурачать, просто дурачать. Іван Геннадійович Баканову, пане Бакану, добре, залишимо Зеленського, то суд покаже по справі, я ж кажу, якщо він каже, що от люди, які піднімають гвалт за підвищення тарифів, не питання, підніміть, будь ласка, всі мої заяви про злочин, там, і при тому доказово. Доказово все викладено, все на офіційних підтвердженнях. Підніміть, нехай притягнуть і самі кіпрські, оце ТОВ Євророконструкція, перевірять ТОВ Лікоград, Лікохолдинг, як вони виводять гроші не на рахунки зі спеціальним режимом використання. Потім у нас діра в бюджеті, потім ці ж беруть кредит за кордоном віртуальним, а кредит треба віддавати реальним, та ще й грошима реальними. Людям підвищують тарифи, а люди сидять прозрівши. А чи не зацікавлено це європейське співенергетичне товариство в отих офшорах? Бо вони таким чином і гроші з нас отримують. Нам же дають кредит, і з нас же потім ідують за рахунок тарифів. І ще от і наш газ продають нам. І ще й наш, і газ, і власне. Я скажу прямо, що не ми повинні отак видавлювати свою національність газ. Не ми повинні перед Європою бігати. А оце ж європейці, ті, що стоять за... Я зараз, бо там також, звичайно, багато людей. А саме оті підписники угоди з європейських країн, повинні перед нами отак бігати, як циркон на задніх лапках, і чого із волі хазяїн газу в Україні, а не ми перед ними стелиться. Тим більше всі ми знаємо статистику, що газу у нас добувається в 2-3 рази більше, ніж потрібно на потреблення населення. То, що да, то, що, по-перше, на потреби населення, по-перше, шановні громадяни, у нас повністю задовільняється за рахунок видобутку нафтогазу. Повністю задовільняється. Це вже там на інші на підприємства, йде там уже інші компанії. Але нам вистачає свого газу голови і ще й продають. Ось вам просто результати асоціації угоди з ЄС. Начали тикати тут компанії газові, як гриби, наший газ, ми власники, наший газ, нам продають пошири. З нас просто витки. І все це опирається, тому що нема власника. Знову ж таки, від імені народу України, громадяни всіх національностей, які є. Хто розпоряджається війною? Верховна Рада. Де народ України, громадяни всіх національностей? Населення є. Населення є. Населення є. Де громадяни? Ні, народ, ну, народ десь є, там, десь він є народ. Де-факто є, де-юре немає. Де-факто, да, де-юре немає. Де-юре народ не може підтвердити, що він власник. Відповідно, що? Відповідно, Верховна Рада розпоряджається так, як вона хоче. Вони захотіли, приймали цей закон. Прийняли цей закон, бо вони ж від імені, а нема народу, вони все, повноправні 100% хазяїва. Вони захотіли, прийняли закон, вони захотіли, сюди запустили інші газові компанії. І нам нашу власність видобувають нам вже на шкоду, нам і продають. Це просто одне слово, українець, русський, азербайджанець, а нинчий ви. Просто одне слово, але воно має значення, величезне дуже значення має. І саме через цю національність нас отак от підперли. Саме через неї підпали. Резюмірую.
Итак, значит, у нас, во-первых, есть свой газ, которого хватило с головой для того, чтобы покрыть все потребности нашего народа. У нас нет народа, потому что народ в соответствии с этими всеми конвенциями – это совокупность разных национальностей. Так. Пока у нас не определена национальность, у нас нет народа, мы население. А с населением можно делать что угодно, тем более за него как бы спокойно может решать Верховная Рада, что тоже регламентируется этими документами. Да. Значит, у нас уже добывают газ разные компании, там и кипрские, и, То, що кіпрські, так то, що сам же НАК «Нафтогаз», значить, то, що вони там 75%, вони також через кіпрські прокладки добувають газ. Безпосередньо не, вони через різні ТОВ, там, через різні, саме вони через прокладки також зареєстровані на Кіпрі. По факту, розворовується на етапі видобутку, так. Розворовується на етапі поставки, на вот этом транзиті, да на всьому. Повністю на всьому розкрадається. Повністю на всьому розкрадається. Єдине одне, Жан, є, у цій конвенції про громадянство є дуже цікава річ, правонаступництво громадянства. По цій конвенції, особливо ми, хто народився ще в РСР, в СРСР тоді було єдине громадянство. По конвенції ми повинні були втратити громадянство, по закону страни втратити, країни втратити громадянство. Тобто по закону СРСР про громадянство. А там втрата, зміна або набуття громадянства виключно постанова Верховної Ради СРСР. Притом вона виписана персонально сказаними прізвищами. Жодної постанови я по собі витягував нема. Де-юре ми громадяни СРСР. УРСР, СРСР єдине громадянство. А там чітко вказано всі національності, де-юре. Але якби оновлене СРСР з 91-го року, нам нічого доброго не принесе, тільки гірше буде. Тільки гірше. Тому є така річ, як правонаступництво. А по правонаступництву громадянства, вибачте, в мене там була національність. По правонаступництву вписуємо сюди. Через Віденську конвенцію про правонаступництво міжнародних договорів. Там є деякі положення. Які треба пройти, який шлях, да, щоб отримати національність? Ну, ось зараз найближче судове засідання, да, це будемо все через суди, і тут я шкуру, що тут досить, я вам скажу зразу, що наші суди будуть початися, тому це буде на ЄСПЛ розраховано. Ну, ЄСПЛ, якби... Якщо вони отримують цей газ, так? Річ у тому, що на ЄСПЛ і одночасно на ООН. На трибуналу, тому що якби тут для національності, ви ж розумієте, що якби як тільки вони визнаються національними, це ж рішення ЄСП, воно гуляє по всій Європі, воно гуляє по всій Європі. І всі читають. Розумієте, якби, що там люди це все прочитавши, зрозумівши, і тільки ЄСП задовольні, це ж підніметься хвиля по всій, по всьому світу. То зразу ж поляки встануть на диби, стол. А як це наша земля, ви без нас продали, а ми власники, ви що, ребята? Ті самі литовці, які, чи Латвія, верніше, ті, що продали землю, а потім вже Зеленському казали, Вова, не роздумай продавати, бо буде ну, тільки гірше. Вони на своїй шкурі це все ну, якби, пройшли. Не роздумай, да, в них є досвід вже великий, не роздумайте продавати. Всі ж стануть на диби стоп, а хто продав? Бо власники не давали свою згоду. Є. Ну що, тоді будемо надіятися на краще, що яким-то образом будет создан прецедент, когда хотя бы один человек себе вернет вот уже в нашей реальности национальность, за ним последуют другие, тогда мы станем народом, начнем претендовать в реальности на наши недра и как-то будем освобождаться от этого мирма. Андрей Петрович, благодарю. Дорогие наши друзья, Андрей Петрович тоже ведет свой достаточно активный блог, там есть разные, значит, моменты, в том числе и по поводу того, как восстановить национальность, разные советы, разоблачения. Вы подписывайтесь и на его канал, обязательно подписывайтесь на канал КРТ. Ну, будете... Корупціонер в Україні Сергій Леонідович Новик, у нього є група, там факти корупції довели, також він там постійно висвітлює. Да, так, цілий висвітлює, да, Владик Кулов, Новиков, да, ви говорите? Да. Ну, на ЮАТВ, до речі, також, це волонтерський канал, але там реально Віктор Іванович Шишкін, це вони піднімають питання. Ми відкриті для всіх ваших колег, тим більше, тому приходите, пожалуйста, излагайте свої мисли, ну, это, думаю, интересно и полезно. Поэтому еще раз благодарю. Дорогие зрители, ставьте обязательно лайк, подписывайтесь на канал, и будет вам счастье.